Закон про об'єднання громад прийнятий, жодна громада поки що в Україні не об'єдналася. Для того, щоб вони об'єдналися, повинен пройти певний час. В законі сказано перспективний план, що до 15 липня села, селища, містечка можуть зробити об'єднання громад і таким чином отримати реальну перевагу від бюджетно-податкової реформи. Чи станеться так, що до 15 липня в Україні появляться об'єднані громади? Мій прогноз – ні. До 15 липня встигнути це просто неможливо по тих процедурах, які там вказані. Отже, або об'єднані громади відбудуться шляхом перенесення дати Верховною Радою того, як вони об'єднуються, або інший варіант, що об'єднані громади будуть об'єднані не добровільно, а примусово. Бо зараз в законах написано про добровільне об'єднання, а Кабмін себе так веде, наче, і документацію так пишуть, наче воно примусове має бути. Одна громада веде референдум або проводить засідання ради разом з громадськістю, друга громада каже, третя громада, четверта, і вони приймають рішення колективне про те, що вони стають об'єднаною громадою. Далі йдуть в обласну раду, наприклад, якщо це Волинська область, то Волинську обласну раду, і кажуть, ми тут виконали всі державні програми відповідно до закону про об'єднання громад, методику, зокрема, те, як це має бути зроблено в законі передбачено, і хочемо сказати, що ми будемо разом спроможна громада. І Волинська обласна рада має перевірити, чи все так є, і проголосувати, да або ні. Це добровільний механізм. А тут ситуація у тому, що зараз виникає така ситуація, що обласна державна адміністрація без консультації з громадськістю, без особливих таких широких дискусій із людьми на місцях, і без Верховна Рада, не прийнявши закон про місцевий референдум, каже про те, що об'єднуйтесь зараз уже. І у людей виникає враження, що їх женуть у це об'єднання. От, з одного боку, воно якби і справді, що женуть. Тому що бюджетний кодекс прийнятий, податковий кодекс новий прийнятий, і там сказано, що якщо громада не об'єднається, то вона фактично все, крім комуналки, втратила. Ситуація складна, держава себе веде непослідовно, в строки не вкладується, а дата місцевих виборів підпирає. Якби це було так, що шлях об'єднання громад там до 1 хоча б січня наступного року, то ще одне було б. А тут справа в тому, що 25 жовтня місцеві вибори, висунення кандидатів і місцева виборча кампанія починається фактично в серпні. До цього часу треба розуміти, куди ми цю місцеву владу обираємо, на які посади, як вони називаються, де у нас старости, де у нас ліквідовуються сільські ради, де у нас з'являються сільські ради, де з'являється об'єднана громада. Тобто всі ці речі, відповіді на ці питання повинні з'явитися вже і фактично після травневих свят. До кінця червня, тобто до Дня Конституції, це критичні тижні. У ці тижні кожна сільська, селищна, міська рада повинна проявити свою активність, якщо вона справді хоче потрапити в програму об'єднання громад. Обласна рада і обласна державна адміністрація повинні максимально широко розказати, що громаді робити, а громадські діячі і місцеві активісти повинні почати впливати на свої ради, задаючи відкриті питання про те, з ким об'єднуємося, як об'єднуємося, от і чи об'єднуємося. Бо, наприклад, для сіл, селищ і містечок об'єднуватися воно вигідно, це перейти на інший бюджетно-податковий рівень. А, наприклад, для міста Луцька, для Лучан, чи вигідно об'єднуватися з іншими громадами, та, по-моєму, тут не можуть дати раду тому, що є, куди там ще нові громади приєднувати і об'єднувати. Тут потрібно зважати на це.